Привіт, Україно! Пропоную переглянути відео про продаж запчастин, які нам не потрібні. Наявність по факту запчастини, її ціну ви можете дізнатися в описі під даним відео. Тобто, якщо її в описі не буде тієї чи іншої запчастини, яку ви бачите зараз на екрані, значить вона продана. Ми продаємо 3 стійки пароплави, дешевше, звісно, ніж нові. Пройшли вони в сумі 40 гектарів приблизно. Із старого у нас виходить оці головка СМД, розпридвал СМД і подріб'язку ще деякі запчастини. Фільтри грубої очистки палива, кожухи на пускач, щеплення на ниву СК5 ходове. Ну і загалом декілька шестерин на СМД. Загалом всі найменування, як я і казав, все підпишеться. Те, що тут є по факту, те буде проіменовано і ціна буде вказана напроти кожного найменування. З нового це у нас отакий колінвал D50, який там ми його возили на проміряння, перевірку попередню, і я напишу там, які там шатуни, які корінні напроти напису. Також у нас із нових запчастин це ріжучий апарат PSP 1.5, натягуюча зірочка мисового цепу PSP 1.5 в зборі і з'єднуюча муфта, яка з'єднує між собою калатушки спереду, там між редукторами, коротше кажучи. Надівається вона на редуктор, ось шпонка, теж абсолютно нова. Далі у нас фільтр грубої очистки палива без сіточки, всередині сіточки цієї не вистачає. Є камера передня на ниву СК5, Т150. Зараз ви її теж бачите на екрані, там дві латки на ній є, але невеликі. А так, в загальному, камера більше без тріщин, без якихось дефектів там. І все, сосок, по-моєму, там варювався новий. Тобто, достатньо, ну, ще нормально. Як кому потрібно чи на запаску, чи встановити, нормальний варіант, я вважаю. Ось, власне кажучи, і так. Є також декілька полиць на ПЛН, назва, і кому загалом кому буде цікаво, я легше буде зробити детальніші фото на Viber, там кому саме що буде цікаво і що не зрозуміло, вже по окремо кожному я кину без питань на Viber додаткові фото або відеоогляд там, якщо буде цікаво. Дякую за перегляд, заходьте в опис під даним відео і дивіться наявність та ціну запчастини.